Тетяна Святенко, Анна Глущук, наказ Головнокомандувача Збройних сил України. Чистим днем, адже ви маєте ще один привід для вітання. Вас усіх об'єднує не лише спільний вибір і висока відповідальність. Вас усіх об'єднує відвага, рішучість, патріотизм. Вас об'єднує вірність. Вірність Україні. Готовність її захищати і прагнення її визволяти. Мною мотивує те, що мій дім знаходиться на окупованій території, там знаходяться мої батьки, і це є найбільшим мотивуючим фактором, який мене рухає вперед, щоб піти і служити на військах. Все, супер. Я в третьому поколінні військових, і тому це був осознаний вибір мій. Я сама з Криму, і це мій довг захищати батьківщину. Коли ми познайомилися, я був на четвертому курсі, вона була на другому курсі. Я побачив вродливу дівчину, зійшов, познайомився, майже відразу ми почали зустрічатись, і ось понад вже майже 2 роки ми досі разом. Я перед війною випустився і попав в 72-му механізовану бригаду імені Чорних Запорожців, а Катя продовжила навчання. Важливість капелана в перший період війни наш полягав особлива важливість. Це в тому, щоб звільнити наших військових від міфів руського міра про те, що ми воюємо з братьями-слов'янами, що не треба їх знищувати, що вони наші так звані браття. І наші капелани дуже багато зробили для того, щоб утвердити всіх наших військових про те, що з нами воює ворог. Якщо він не зрозумів слів, на поумлення його треба знищувати. Це священий обов'язок захищати свою землю. Це є той подвиг любові заради свого ближнього, який названий Господом як найвищий подвиг любові. Служити Богові та українському воїну. Міністерство оборони України, військове капеланство входить до напрямку у гуманітарного. Разом з вами спільно з релігійними організаціями. Найбільша трудність капеланського служіння, тому що в цій справі поєднуються 2 речі: священниче служіння і служіння як військового. В кожної з цих служінь є свої вимоги, свої присяги. І капелан – це та точка дотику, де ці 2 служіння пересікаються, і іноді доводиться йти на певні компроміси, щоб не втратити ні там, ні там. Нам дуже цінні ті знання, які ми отримали від вас за цей короткий час.
І в Слові Божому написано: «Проклятий той, хто пересуває межі сусіда свого». Розумієте? Тобто в Писанні вже було передбачено, що будуть такі нерадиві сусіди, такі загарбники, просто цинічні, які чомусь подумають, що ну, ми як сатана прийдемо вкрасти і загубити, розумієте? Ну, не повезло нам з сусідами, тепер вони буде перемога, обов'язково вони запам'ятають, і я вірю, що вони більше лізти туди не будуть. По службі військового капеланства створена відповідна служба, метою якої є організація заходів щодо задоволення духовно-релігійного.